Познайомитися із закарпатською культурою, зокрема з колоритом місцевих страв. У санаторії «Квітка полонини» провели заходи, щоб познайомити відпочиваючих зі срібною землею. Ми вважаємо одним з пріоритетних напрямків в своїй роботі, санаторії «Квітка полонини» не лише якісні послуги з оздоровлення, проживання та харчування, так як у нас є дуже багато гостей з різних куточків нашої країни та за кордону, ми хочемо наших гостей якомога більше познайомити з нашою закарпатською культурою та звичаями. Закарпатська культура – це не тільки події, а й смаки, додають організатори. Зокрема, туристи дегустували крафтові сири та винну продукцію. Сьогодні, зокрема, в нас є цікавий захід – це дегустація та продаж крафтових сирів та вин для наших відпочиваючих. Адже на Закарпатті є близько 15 сироварень і виноробів є дуже багато. Не всі відпочиваючі в змозі доїхати так на самі дегустаційні точки. І ми вважаємо, що цікавим є тут на місці спробувати різних виноробів, різних сироварень. Також в розробці зараз у нас є заходи по дегустації медової продукції та продукції горілки та м'ясних виробів, що, я думаю, також буде досить цікавим. Аби закарпатські страви смачніше смакували, гостей розважали місцеві музиканти. Окрім дегустаційних заходів, в нашій програмі перебування гостей також є Дні закарпатської кухні, яка сьогодні також відбулася. Це не лише Дні закарпатської кухні, але й Дні угорської, словацької та чеської кухонь, де гості можуть скуштувати різні страви національних кухонь, країни, в складі яких ми перебували. Також для наших гостей ми проводимо регулярно майстер-класи по приготуванню страв закарпатських. Це, звичайно, богра, човленд, пиркель та багато інших страв, які знайомлять наших відпочиваючих. В програмі є багато цікавих заходів, зокрема вечорниць, виступів колоритних колективів та цікавих лекцій, екскурсій, що знайомлять наших відпочиваючих з традиціями нашого рідного краю. Відпочиваючі кажуть, такі заходи їм неабияк подобаються. До того ж, відпочивають тут уже не вперше. Я з Києва, звуть мене Валентина. Дуже подобається Квітка полонини, ми вже багато років їздимо сюди. По-перше, вода така, яка потрібна. По-друге, тут дуже красиво. Тут венгерську кухню декілька раз давали, банош. Дуже цікаво, звісно, все це незвично. Буде ще приїздити на Закарпаття? Да, приїдемо ще обов'язково. Популяризувати крафтову продукцію, піднімати попит закарпатського виробника та знайомити гостей краю із місцевим колоритом – все це й надалі залишається в пріоритеті.